Тоді, в далекому післявоєнному 1948 році, у колишнього військового льотчика Олексія Левченка і його чарівної красуні Раїси народився перший хлопчик, ім'я якому дали Олексій. Для нього початок творчості розпочався у 60-ті роки 20-го століття, коли перші глиняні іграшки, зроблені дитячими рученятами під керівництвом Любої Матусі, і незабутні перші пейзажі Дніпрової Таврії назавжди запам'ятались на все життя. В цей час на нього лягла ще турбота за молодшими Юрієм та Оленою. Йшов час. Школа номер 2, до якої він прийшов у 1955 році, була одна з найкращих у невеликому легендарному місті Каховка. Вона на все життя залишила самі чудові спогади про дитинство, коли в цей час прийшла любов до малювання, до творчості в майбутньому світі кінематографа. Художник кіно, кінорежисер, сценаріст, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Державної премії імені Шевченка, після закінчення художнього інституту учителював, а потім з 1978 року відкрив собі свій багатогранний талант митця. Національна кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка з великою радістю прийняла Олексія в свій колектив талановитих майстрів. Його фільми «Своє щастя», «Самотня жінка бажає познайомитись», «Чорна курка» або «Підземні жителі», «Будемо чекати, повертайся», «Які ж були ми молоді», «Бережи мене, мій талісмане», «Два місяці», «Три сонця», «День народження буржуя», «Червона перлина кохання» і багато-багато других, де була приложена творча рука творця, а фільми назавжди залишились у пам'яті людей. Оживе все знайоме доволю, і дитинство, і розлука твоя материнська любов. Багато можна ще говорити про нашого земляка, але назавжди залишається в пам'яті його щира любов до України, своїх земляків, друзів, рідних, а саме головне – виховання і велика вдячність батькам, особливо мамі, яка навчила його бути людиною з великої літери. Славилась Каховка споконвіку таланами дочок та синів, скільки їх зросло людей великих посеред її рясних ланів. Наш земляк, кінометець відомий, теж з когорти славних каховчан, дай же Бог йому вік довгий-довгий, щоб добру ще багатьох навчав. Чудові вірші Ліни Костенка розкривають душу талановитої людини. В них подих часу і надії на кращу долю. Він бачить життя наперед в своєму кінематографічному світі. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. У ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Шановний Олексію, хай тобі щастить. Здоров'я тобі на багато років. Ми тобою пишаємося. Братик, желаю тобі отаких творчих успіхів, щоб воно тобі, хоч і на зараз літ уже, 72 года тобі, от, ну везло, як-то ти мечтав все время о каховке фільм создать, от, і каховка помнит тебя, і все только говорят, как брат приехал, как это, все, только и помнят. Дорогой брат, ты помнишь эту школьную лестницу? В 1966 году школа номер 2 имени Орджоникидзе окончил мой брат Левченко Алексей. С теплотой в душе он вспоминает своего классного руководителя Грибанова Василия Яковлевича, Иванова. К сожалению, он уже многих имен не помнит, но Алексей мне написал: не хватает слов благодарности, чтобы выразить всю признательность учителям школы номер 2, которые были преданы своей профессии. За 45 лет работы на киностудии имени Довженко Алексей отснял более 50 художественных фильмов, которые вошли в историю кинематографа, а некоторые – мировую славу. Завоевали. Им написано более 3000 картин и зарисовок кинофильмов. Написано более 50 сценариев кинофильмов. Как-то на уроке учитель Грибанов Василий Яковлевич подошел к парте, за которой сидел Алексей, и сказал: «Леша, тебе надо учиться, но ты уже талантливый мальчик». И эти слова сыграли главную роль в его жизни. А школа – это был главный сценарий в его творчестве.